В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий день. В АТО за минулу добу було майже півсотні атак терористів. Найгарячіше – на Маріупольському і Донецькому напрямках. Шестеро армійців зазнали поранень. Подробиці розкаже наш кореспондент на передовій Володимир Михайлов. Він зараз на зв'язку. Володю, добрий день. Отже, вам слово. Інно, вітаю. Розпочну з Новолуганського. Селище цими вихідними пережило найпотужніший артилерійський обстріл. Бойовики випустили щонайменше 1,5 касети реактивної установки «Град». Це приблизно 60 ракет калібром 122 мм. Лева частка дісталася місцевій свинофермі. Працівники нарахували близько 30 прильотів. Пошкоджено та зруйновано 20 будівель. 60 свиней розірвало на шматки. На підприємстві працює 7 сотень людей. Що цікаво, на роботу сюди їздять також із селищ, які перебувають під бойовиками. Однак через те, що був вихідний день, терористи розпочали обстріл близько 10-ї вечора. Вдалося обійтися без людських жертв. На фермі тоді було 25 працівників. Вони встигли вчасно заховатися. А от тваринам повезло менше. Тут отак от теж стояли свині. Два станка були повні свиней. От, представте, відсюди все виніс. Це вслідстві ранення. Контужений. Тоже это будет отход однозначно, это будет падеж. До новин з Авдіївки. Ніч сьогодні в місті минула відносно спокійно. Зранку на всіх установах приспущені державні прапори, хоча жалобу офіційно ніхто не оголошував. Нагадаю, у вихідні один артилерійський снаряд вбив одразу 4 людей на подвір'я. За життя ще одного 27-річного Артема бореться в Дніпропетровській обласній лікарні. Він після операції перебуває у комі. Лікарі кажуть, що у нього масштабне пошкодження головного мозку. Двом дітям, які на момент обстрілу дивилися мультики в будинку, вдалося вижити. Однак тепер 6-річна Женя та 7-річна Саша стали сиротами. Сусіди досі згадують, як діти бігли по вулиці після вибуху. Воно так над мною пролетіло, і я вибігаю на вулицю. Подивіться на вулицю, що робиться. Куди діти біжать, двоє дівчинки? Діти біжали. І кричать: бабушка, моя мама погибла, візьміть нас к себе, бо ми вмремо. А вона каже: бабушка, моя мама без голови, а Женечка каже: а моя мама мертва. Нині місто готується до похорону, які пройдуть завтра. Одну з дівчаток забрала 56-річна бабуся, іншу – двоюродна тітка. Вирішується питання щодо їхнього опікунства. Однак вразила інша новина. Після того, як з будинку втекли діти, у подвір'я, з якого ще не встигли забрати тіла загиблих, вдерлися п'яні сусіди, які просто переступили знедихані тіла і вкрали з хати документи і гроші. Поліція, правда, повернула все назад, однак цинічність цього випадку не має меж. Дурак, що ви себе представляєте? Лариса, ти ж... Ну, ви же люди, невже ви ваші совісті нету? Ти ні два пакети, ти не шла пакети. Такі новини у мене на цю годину. Розлогий репортаж з Новолуганського вже дивіться сьогодні 18:45. Інно. Дякую, Володимире. Це був наш кореспондент, який працює на передовій, Володимир Михайлов. Терористів інструктують, як перешкоджати інспекторам ОБСЄ. Про це заявили самі представники місії. Пам'ятку з інструкцією вони отримали від російського військового. Там написано, якщо моніторингова група приїжджає несподівано, найманці мають не дозволяти пересуватися їй по незапланованих маршрутах. А на всі питання відповідати – я некомпетентний давати пояснення. Копія частини пам'ятки потрапила до ОБСЄ через представника Збройних сил Росії, який працює у спільному центрі контролю та координації у підконтрольному Україні «Солідарі». На переговорах у Мінську сьогодні головне питання – звільнення заручників. Тристороння контактна група ще раз звірить списки полонених. Україна наполягає, що на окупованих територіях незаконно утримують 127 наших громадян. Списки бойовиків, які затримані на нашій території, можуть бути помилувані в обмін на наших людей, Київ уже передав. При цьому кількасот найманців відмовилися повертатися додому. Списками, які склала українська сторона, так звана ДНР, незадоволена і хоче їх розширити.
Провокації в Україні намагаються організувати колишні чиновники часів Януковича. Вони переховуються у Росії і звідти керують проплаченими мітингами. Про це повідомив голова Служби безпеки України Василь Грицак і назвав прізвища українців, які співпрацюють з російськими спецслужбами і не шкодують грошей на замовні акції протестів у нашій країні. Серед них втікачі – екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, екс-міністр МВС Віталій Захарченко та лідер організації «Наш ДАК» Микола Дульський. Минулого тижня через посередників вони намагалися влаштувати блокаду Рівненської обласної адміністрації. Для цього з Росії передали 4 тисячі доларів на зарплату масовці. Також колишні наші чиновники планували кілька провокацій в Одесі і Києві. За даними силовиків, лише у столиці нині працює понад 40 їхніх організаторів. Вони шукають слабкі та проблемні місця в Україні і розкручують це у мітинги. Учасникам таких акцій платять в середньому по 200 гривень, за сутички з правоохоронцями – аж 500 доларів. У поплічників Януковича дві мети, вважає очільник СБУ. Ставлячи ці дві мети, коли ці два завдання будуть виконані – дестабілізація і дискредитація, коли буде зруйнована, не приведи Господи, владна вертикаль України, я переконаний, що саме тоді Росія перейде до відкритої агресії. Голова кримсько-татарського меджлісу Рефат Чубаров погодився на виклик до Криму як свідка захисту у справі заступника меджлісу Ахтема Чийгоза. Нагадаю, Ахтема Чийгозу звинувачують в організації мітингу проти сепаратистських законів 26 лютого 2014 року. Нині Росія хоче ув'язнити його на багато років. Загалом же в окупованому Криму активно тиснуть на всіх, хто хоч якось опирається анексії. За три роки окупації на півострові вбили 11 татар та українців. 15 зникли безвісти. 44-х російська влада кинула за грати. Нині кримські татари готують заходи на пам'ять про 73-ті роковини депортації. У Києві 17 травня ввечері на Майдані Незалежності молодь влаштує перформанс і запалить свічки. А 18 травня о півдні кримські татари закликають українців вшанувати пам'ять загиблих від рук радянської влади звуковими сигналами та хвилиною мовчання. Для нас є дуже важливим в цей день відчути нашу об'єднаність, об'єднаність з кримсько-татарським народом, який сьогодні знаходиться в умовах заручництва в окупованому Криму. Верховна Рада розпочинає новий сезон. Про це після 15 секунд реклами. Після місячної перерви народні депутати знову зібрались у парламенті. На Погоджувальній раді домовлялися, як працюватимуть впродовж двох пленарних тижнів. Спікер Андрій Парубій повідомив, що завтра зранку роботу почнуть із закону про вищу освіту, а потім перейдуть до житлово-комунального господарства та інформатизації. У середу народні обранці планують розглянути закон про захист прав дитини, а у четвер – цілий блок аграрних законопроєктів. Опозиція традиційно розкритикувала порядок денний, а також вимагала, щоб уряд докладно розповів про пенсійну реформу. У більшості ж тішилися безвізовим режимом і поверненням до держбюджету грошей режиму Януковича. Та нагадали, що потрібно ухвалити і закон про спецконфіскацію. А Народний фронт закликав колег швидше ухвалити зміни до закону про громадянство. Якнайшвидше маємо розглянути законопроект щодо унеможливлення подвійного громадянства для держслужбовців, депутатів всіх рівнів та суддів. І, до речі, ми маємо нарешті позбавити мандату народного депутата Артеменка, який возив в Америку передачі з Кремля. Громадянин іншої держави не може бути народним депутатом України. Активісти вимагають, аби влада схвалила медичні реформи, які запропонувало Міністерство охорони здоров'я. Чотири законодавчі пакети вже лежать у парламенті, і в першому читанні депутати їх можуть розглянути цього четверга. У документах чітко розписано, яка допомога є безкоштовною, а за що треба платити. При цьому більшість витрат держава бере на себе. До того ж, оплачує не ліжкомісце, а саме допомогу певній людині. Аби унаочнити, скільки коштує нині хворіти, 17 волонтерських організацій виготовили ось такі іменні пакунки життя для кожного народного обранця, прем'єра та президента. Хочуть, аби ті допомогли якнайшвидше ухвалити медреформу. В роддомі санітарки брали гроші за те, щоб просто протереть поли в палаті. От трижды в день вони мили поли, і трижды в день з кожної дівчинки санітарка просила по 50 гривень. В Україні в цьому році родиться практично до полумільйона дітей. Вони можуть народитися без оплати. И они не будут платить за приход в жизнь. И все, что надо президенту, поддержать это законопроекты. И, конечно же, не только для тех, кто придет в роддома, для всех остальных, кто придет в больницу.
Українська економіка цього року зросте майже на 2%. Такий прогноз оприлюднило авторитетне аналітичне агентство Standard & Poor's. Експерти вважають, що попри ризики, пов'язані з блокадою торгівлі на Сході, загалом в Україні зростатиме споживання, тобто люди купуватимуть більше. Позитивно на економіку вплинуло підвищення мінімальної зарплати, нині знижується інфляція, інвестиції йдуть у сільське господарство і будівництво, а зона вільної торгівлі з ЄС частково компенсувала втрати від розриву відносин з Росією. А вже 2018 року аналітики прогнозують нам зростання ВВП ще потужніше, аж на понад 2,5%. Керівник Євробачення Ян Оласан подякував Україні і Петрові Порошенку за бездоганну організацію пісенного конкурсу. Вперше за всю його історію жоден з гостей не відчув незручностей ані з транспортом, ані з роботою майданчиків чи фан-зон. Наш президент зазначив, що над підготовкою працювали тисячі людей. І головне, що Україні вдалися не лише дизайн чи творчі рішення. Попри російську агресію та окупацію, гості Євробачення почувалися в безпеці. Щороку ми маємо якісь певні зауваження чи скарги, чи то транспорт, чи логістика, безпека, чи інші аспекти. Але Євробачення в Києві пройшло бездоганно. Ми не мали жодних проблем. З українського боку все було організовано на найвищому рівні. Євробачення 2017 було організовано на дуже високому рівні. І це є результатом дуже ефективної координації та взаємодії вашої і нашої команд. Це не лише питання дизайну чи творчих рішень, а також питання безпеки для учасників та гостей. Я дуже радий, що нам вдалося все організувати на високому рівні. Тим часом настрої Євробачення вже перемістилися до Португалії. Країна зустріла свого переможця Сальвадора Собрала, наче національного героя. В аеропорт прийшли тисячі прихильників. Португалія вперше в історії перемогла на Євробаченні. Під час прес-конференції співак подякував співвітчизникам за підтримку і теплий прийом. Він сподівається, що Євробачення допоможе привабити більше туристів до Португалії. Тим часом прихильники вивчили слова його пісні та заспівали просто в приміщенні аеропорту. І кожен намагався особисто потиснути руку співаку. Тож вибиратися з натовпу Сальвадору довелося у супроводі поліції. Пранкера Віталія Сердюка, який зняв штани на сцені на Євробаченні під час виступу Джамали, відпустили під особисте зобов'язання. Таке рішення ухвалив Дніпровський суд столиці. Тепер 2 місяці він не має права виїжджати за кордон та повинен з'являтися до слідчого на кожну вимогу. Сердюку інкримінують хуліганство. Згідно з цією статтею, йому загрожує штраф або навіть до 5 років обмеження волі. Про свій вчинок одіозний журналіст не шкодує. Каже, спершу хотів перевірити, як працює охорона пісенного конкурсу, коли пройшов без акредитації та квитка аж до сцени. А потім вирішив зайнятися ще й самопіаром. Каже, те, що сталося це саме на виступі Джамали, це випадковість. Мовляв, лише вона та переможець конкурсу тоді виступали на майданчику. Португальця пошкодував, бо в нього хворе серце. Так само випадково засвітив австралійський прапор. Каже, його напередодні дали йому друзі з Австралії. Мені вдалося зайти на територію Євробачення без акредитації, без запрошення. І так само пройти всі кордони, опинитися біля малої сцени. І вже коли я опинився, я дійсно вирішив зробити чи епатажну витівку. Я нічого не маю проти Джамали. Але мені було шкода португальця. Я теж був поруч з португальцем, але я думаю, в нього проблеми серця могло б стати. Цей злочин вчинено достатньо цинічно. Євробачення відбувалося на міжнародному рівні, і багато глядачів побачили такий ганебний поступок. Дана стаття за частиною першою не передбачає позбавлення волі, таку міру покарання. Якщо ж не передбачає позбавлення волі, тому ми не вправі, згідно положень КПК, звертатись саме з домашнім арештом або триманням під вартою до підозрюваного. Уже до кінця 2017 року українська армія отримає 200 бойових медиків, підготовлених за стандартами НАТО. Навчальний центр тактичної медицини сьогодні розпочав роботу в Десні. Перший експериментальний курс складатиметься із 60 учасників і триватиме 16 тижнів. Усі курсанти, більшість з яких військовослужбовці, пройшли ретельний відбір. Після навчання бойові медики поїдуть рятувати життя в зону бойових дій. Найкращі з них залишаться інструкторами в навчальному центрі. На сучасний інвентар та функціонування центру
центру американські партнери виділили 700 тисяч доларів. Детальний репортаж про це дивіться у наступному випуску «Фактів» о 18:45. До кінця травня українські аптеки будуть повністю забезпечені препаратами за програмою «Доступні ліки», запевняють у МОЗ. Адже нині по всій Україні пацієнти стикаються з дефіцитом 12 найбільш затребуваних лікарських засобів. Вітчизняні фармкомпанії були не готовими забезпечити необхідний обсяг. Найбільша нестача на Донеччині. До того ж, там аптеки накручують вартість, при тому, що ціни затверджені і зафіксовані. Уряді нині працюють над розширенням переліку препаратів програми «Доступні ліки». 157 найменувань виявилось недостатньо. Нагадаю, цей проект діє місяць. Пільгові рецепти вже отримали понад 700 тисяч пацієнтів. Програма йде дуже важко. На жаль, дуже часто самі лікарі починають умовляти пацієнтів не брати безкоштовні ліки, прикриваючись тим, що ми випишемо вам краще. Ми чудово розуміємо, що дуже багато є зацікавлених в тому, щоб продавати певні конкретні препарати. Від сьогодні в Україні стартує тиждень зубного здоров'я. Асоціація ортодонтів України організувала безкоштовні консультації для всіх охочих з 15 по 22 травня. Перелік клінік можна знайти на сайті асоціації. Фахівці наполягають, йдеться не лише про естетику. Проблеми із зубами можуть впливати на важливі процеси в організмі. Все дізналась наша Оксана Михайлова. Неправильна постава, дефекти вимови і асиметричне обличчя – це лише частина тих бід, які можуть спровокувати нерівні зуби. Нарешті це поступово починають розуміти українці, і брекетів уже не жахаються, як 20 років тому. Валентин 5 років їх носив, нині пишається своєю усмішкою. Я сам якби розумів, що це мені потрібно в першу чергу, тому що зуб один отак, зуб другий отак. Якби я не Дракула, я чоловік. Нельзя почати і потім не закінчити, потрібно обов'язково довести до кінця, тому що так результат може уйти. Перше вести дитину до ортодонта слід не пізніше 7 років. Хоча і до того проблеми можуть помітити фахівці. Від неправильного прикусу у дітей в маленькому віці порушується опорно-руховий апарат. Кваліфіковані грамотні ортодонти, вони однозначно звертають увагу при діагностиці. Але брекети можна поставити з 12 років і аж поки у вас є свої зуби. Якраз у 12 на скоби наважилася Марійка. Від твердої їжі, горіхів і жуйки довелося відмовитися. Але це варте голівудської посмішки. Я відмовилась від орехів, від морковки, від яблука, від всіх твердих продуктів. Мені здається, популярно носить брекети. Всі хочуть рівні зуби, всі хочуть красиву улипку. Не лише голівудська посмішка, а й правильне жування, ковтання та дихання. Усе це можливо виправити, якщо вчасно вирівняти зуби. Щоб побачити ефект до та після лікування, проводять ось таку сучасну діагностику. Ці електроди покажуть, що і як треба підкоригувати. Це електроди, які я фіксую на скроневі м'язи справа і зліва і на жувальні м'язи справа і зліва. Вони не симетрично працюють, а після лікування вони повинні працювати симетрично. Нині є багато різних методів. Прозорі капи, внутрішні брекети, яких не видно зовні, різноколірні чи кольору ваших зубів. Для дорослих рівні зуби – це і здоров'я, і краса. Деколи достатньо тільки певно змінити форму певного зуба, яка відповідає за цю ділянку, і симетрія губ відновиться. Вона відновиться не ін'єкційно на півроку, а вона відновиться взагалі. Ми дамо правильний тонус м'язам, і це покращить стан обличчя. Асоціація ортодонтів України оголосила тиждень ортодонтичного здоров'я. У клініках, які долучилися до акції, можна отримати безкоштовну консультацію фахівців. Оксана Михайлова та Ростислав Чомко. Факти. ICTV. 3000 кілометрів і півтора тижня в дорозі. До Харкова з англійського Манчестера прибула команда режисерів, логістів, журналістів, аби забрати додому статую декомунізованого в Україні Фрідріха Енгельса. В Україні він нині заборонений, як і решта радянських символів. А для британців Енгельс – філософ і радикальний діяч. Британський художник і режисер документальних фільмів Філ Колінс відшукав Енгельса на Полтавщині. Він зберігався на господарському подвір'ї колгоспу, розібраний на частини і пофарбований у жовто-блакитний колір. Митець попросив адміністрацію Харківської англомовної школи домовитися з селянами віддати радянського ідола. Переговори тривали кілька місяців. Врешті колгоспники віддали Енгельса. До Манчестера його
повезуть у вантажівці з відкритим верхом. Команда з BBC зніматиме документальний фільм «Енгельс повертається додому», який покажуть на великому екрані в центрі міста. Там же встановлять і статую. Офіційне відкриття пам'ятника відбудеться під час міжнародного фестивалю. На нього вже продали 5 тисяч квитків. Я живу неподалік Манчестера, і Енгельс мешкав там 20 років. Він керував фабрикою свого батька, і в центрі Манчестера немає статуї Енгельса. Я робив багато досліджень в Росії, Білорусі, країнах колишнього Радянського Союзу, В'єтнамі. Шукав статую Енгельса. Ну, складно віддавали, але віддали. В ітогі він здесь, тобто було рішення ісполкома, сесії, ще чогось там, ну, в общем, було весело. Ну, віддали, все добре. Енгельс здесь. Все нормально, ми його привезли цілого, невредимого. Думали, що він по дорозі розсипеться, тому що йому він все-таки з бетону. Сполучені Штати обрали найвродливішу дівчину 2017 року. Титул «Міс країни» здобула 25-річна красуня-науковець Колумбії. Кара Макалоу працює в комісії з ядерного врегулювання. Вона також розробила програму, яка допомагає школярам краще розуміти тонкощі природничих наук. Активно виступає за рівність чоловіків і жінок. Конкурс проходив у Лас-Вегасі. Кара змагалася з півсотнею конкуренток та зуміла переконати суддів, що саме вона найкраще представить Сполучені Штати на конкурсі «Міс Всесвіт». У Великобританії стартував щорічний чемпіонат з незвичних перегонів на газонокосарках. Техніку, призначену для підстригання галявин, відповідно обладнують і знімають усі гострі елементи. Зовнішній вигляд кермувальників більше схожий на екіпірування гонщиків Формули-1, ніж на косарів трави. Адже під час запеклої боротьби не обходиться без падінь. Часом перепадає і техніці, та навіть відеокамерам. Змагаються у кількох класах – від найлегкіших газонокосарок до цілих міні-тракторів. Чемпіонат, який проводять в Англії вже кілька десятиліть, триватиме до жовтня. На цьому факти прощаються до 18:45. Гарного дня!